Rano, tramwaj, dużo ludzi. I nagle rozlega się rozpaczliwy krzyk. Czy jest tutaj lekarz? Ja jestem lekarz. Co się stało? Choroba gardła na 6 liter, proszę. Dzień dobry. Сьогодні ми з вами говоримо про здоров'я. Почнемо з того, що польською мовою не всі частини тіла називаються так, як ми можемо собі подумати. Ну, наприклад, якщо ми кажемо очі чи уші, або нос, шия, на слух ми можемо зрозуміти, де знаходиться ця чи інша частина тіла. Натомість, деякі частини тіла називаються так, що краще звіритись зі словником або з нами. Ось, наприклад. І з чим у вас асоціюється слово «плеці»? Дайте вгадаю. А – плечі, Б – плечі, В – плечі. Логічно, але неправильно. Насправді, польське слово «плеці» означає «спина». Якщо вам коханий ввечері каже «але плеці мені болить», то треба йому масажувати не плечики, а трошки нижче. Наприклад, там, де в нас кренгосвуп – хребет. І, до речі, слово «плеці» пояснює нам, чому рюкзак по-польськи називається «плецак», адже носимо ми його на спині. І хоча кажуть, що часом лікарство буває гірше від хвороби, інколи ліки бувають гірші, ніж хвороба, зустріч із лекарями неуникненна. Ну, давайте озброїмось потрібними словами в такому разі. Основними інституціями охорони здоров'я у Польщі є, звичайно, поліклініка і лікарня. Приходня – там приходять. І шпіталь – поліклініка і лікарня. Зрештою, навіть назви лікарів-спеціалістів польською мовою звучать практично так само, як українською. Ну от послухайте, наприклад. Окуліста і дентиста, алерголог, дерматолог, гастролог, ларинголог, ортопеда, логопеда. Ну прямо дитячий віршик, правда? Окуліста лечи очі, дентиста лечи земби, алерголог лечи учулині, алергії, дерматолог лечи скуре, гастролог лечи бжух, ларинголог лечи уші і гардло. А це лечи інтерніста? Інтерніста – це, власне, та назва, яка може заплутати нас із вами. Ну, от і з чим асоціюється інтерніста? Можливо, з інтерном. Тільки справа в тому, що інтерніста – це зовсім не інтерн. Українською інтерніста можемо перекласти як терапевт. Лекар, який лечить нажонди вевнентшне. Лікар, який лікує внутрішні органи. І, до речі, у Польщі є ще таке поняття, як лекар першого контакту. Це той лікар, до якого ми звертаємося, як до першого. Це не є якась вузька спеціальність, насправді це просто посада. І лікарем першого контакту може бути і дерматолог, і ларинголог, і ортопеда, і інші. Пані Ковальський? Палі пан? Ні. Піє пан? Теж ні. Це ще пан так чише і так щось знайде? Які ж найпоширеніші хвороби, щоб їх запам'ятати польською мовою? Ну, наприклад, в сезон, коли робиться холодно, коли на дворі мокро і бридко, найчастіше нам трапляються грипа, ангіна і пшежембєні. Грипа, ангіна і застуда. Які ж симптоми, об'яви тих хвороб? Ну, наприклад, буль голови, або також буль гардла, а також горончка чи висока температура, може бути теж катар і кашель. Буль голови, буль гардла, горончка, катар і кашель. І що далі? А далі йдемо до аптеки. День добрий, щось на пшежембєні? Попрошу, то пастилки до саня, ліки на буль голови, сироп на гардло, застрики. Я ще тепер прошу, пані. Учекло. Ну що ж, про здоров'я треба дбати. Або, як кажуть поляки, шануй здоров'я належиче,
бо як умреш, стратиш життя. Але також кажуть, кожен усміх – то здоров'я. Тож усміхайтеся і будьте здорові. До відання!